Бачу я майбутнє в кришталевій кулі. І що ж чекає на мене? Скажи мені швидше. Скоро станеш королем, жити будеш без проблем. Матимеш усе, чого хотів. А що мене чекає? Дуже скоро полетиш у Лондон, Делі і Париж. Не забудь, ні проведеш там дні. А звідки ти усе це знаєш? Я можу бачити майбутнє в своїй кулі кришталі. Чекає вас казковий час. Це буде добре, супер-пупер-пречудово. Випаде в житті вам шанс. Все буде просто клас. А ти бачиш, що мене чекає в майбутньому? Звісно, моя дитино. Станеш зіркою в кіно. Мрієш ти про це давно. І всі мрії справдяться твої. А моє майбутнє бачиш? Ні. Це був жарт. Станеш геймером крутим, в ігри гратимеш будь-ким. Буде в тебе все, як ти хотів. Я можу бачити майбутнє в своїй кулі кришталевій. Чекає вас казковий час. Все буде добре, супер-пупер, ти чудово. Випаде в житті вам шанс. Все буде просто клас. Ha ha ha!